Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Давно не було у нас посилок з Аліекспреса. Ось тут прийшла ось така ось посилочка. Ось. Вирішили замовити на Аліекспресі пияльник. Зараз разом з вами подивимося, що це у нас тут прийшло. В такому чохлі прийшов даний паяльник. Ссылка на даний паяльник в описі, можна перейти. Що ж у нас по даній комплектації в даному паяльнику? У нас тут є колба з головом для паяння. Так, ось така якби салфетка для витирання лишнього припою. У нас не голова припою. Так, це у нас шприц. Шприц для... Це у нас лишнє припою. Так, що у нас? Це у нас сам каніфоль або жидкий каніфоль. Коробочці відкривати не буду, бо бачу він трошки кіпна. Це треба його рівно положити на теплу поверхню, він міняється. Ось така ось підставочка. Підставочка з винтиками. Поставити. Так, насадки з жалами. І жало. Так, це воно для зачищення проводу і обрізання проводу. Так, ну і сам паяльник. Там наш паяльник. Паяльник у нас з електронним циферблатом, де можна виставляти температуру. У нас діапазон. У нас діапазон температур від 60 до 80. Це у нас не подруга, а потужність від 60-80 Вт. Ну, зараз перевіримо, як у нас працює сам паяльник, як воно там у нас. Комплектація доволі така непогана. Це у нас саме, кстати, жирна комплектація, саме більша. Ну, десь довжина проводу стандартний метр. О, виставилось у нас температура 350 градусів. 360, 370, 380, 390, 400, 410. Ну, для регулировки. Працює. Так, ось ми прорезервуємо кермеч. Ну що ж, стандартний паяльник. Стандартний такої станції. Воно собі поставив. Нікуди не падав. Так, товар. Даний товар у нас працює. Можна замовляти. Ось. Ніяких виключателів
Немає тільки регулювання плюс-мінус температури. Замовив все. Попросив ось такий був на інший паяльник. Хоч простіший. Попросив замовити до іншого. Регулювання температури. На цьому наше відео будемо завершувати. Більше розказати нема. Даною посилкою я доволі. Все чудово. Якщо продавцю поставив добрі рекомендації. Також можу вам радити. Пішла вона до мене десь около 2 тижнів. Ну і зачетна цікавість м'якої тканини, м'якої, ну не шкіра, замінка шкіри, матеріала. Всім дякую за увагу, прошу підписатися на канал, будуть ще різні посилки з аукціону, посилки з Аліекспреса. Ось у нас тут компа. Для відкачки лишнього каніфоля. Каніфоля або припою. Все, на цьому відео завершимо. Дякую за увагу. Прошу ще раз підписати, поставити лайк, натиснути колокольчик. Бо як кажуть, подобаю. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.